Юлія Дригола, випускниця ліцею наукової, з 5 класу обрала майбутню професію, хоче стати хірургом. Вступати буде до Національного медичного університету імені Богомольця, аби надалі перебратись до Києва. Для вступу четвертим предметом для НМТ обрала біологію. Здавати на НМТ я буду обов'язкові три – це математика, укрмова, історія України. І четвертий на вибір я обрала біологію. Четвертий – біологія, тому що вона мені знадобиться для майбутньої професії, для моєї, яку я обрала. Готуюсь я з початку навчального року, я почала відвідувати репетиторів. Зараз на просторах інтернету дуже багато є відео, тестів. Можна самому готуватися, але все ж таки мені більш простіше, щоб мене хтось готував. Реєструватись на національний мультипредметний тест допомагала школа, тож проблем із внесенням даних не було. В мене проблем не було ніяких. Нам допомагала реєструватись школа. І там в один день нас зареєстрували, все було добре. Нещодавно прийшли результати, де, о котрій ми будемо здавати. Окрім українських закладів вищої освіти, ми дізналися, що випускники охоче обирають і закордонні заклади. Але переважна більшість все ж хоче навчатись на батьківщині. Анна Мальована хоче стати юристом. Остаточно не обрала навчальний заклад. Навчатись буде за контрактною формою. Я вирішила, що я хочу бути юристом. Мені здається, мені дуже підійде ця професія. Я б себе бачу в ній. Додатково я обрала англійська мова. Насправді варіантів, де навчатися, багато, тому що дуже багато університетів є в Києві, є у Львові, в Чернівцях, Одеса. Тому спочатку я складу НМТ, а потім вже буду обирати, який вуз. Є, звичайно, вузи-фаворити, але точного я назвати не можу. Наприклад, в Києві Шевченка або у Чернівцях Федьковича, у Львові Івана Франка. Зараз багато хочуть бути юристами, вступають в юридичні академії, вузи. Але скільки людей на місці? Мені здається, дуже багато, великий конкурс. Тому потрібно гарно скласти НМТ. Цього року державне замовлення у ЗВО переорієнтовується на потреби країни. Зокрема, буде зменшено держзамовлення на тих фахівців, яких на ринку праці занадто багато. В цьому році, звісно, що дуже сильно ускладнили ось це вступне випробування, саме національний мультипредметний тест. Вступники змушені будуть складати їх в один день. Це, звісно, дуже серйозне випробування для наших потенційних вступників, для абітурієнтів. Але, незважаючи на це, ми сподіваємося, що буде достатня кількість бажаючих отримати вищу освіту. Переважним попитом користуються, звісно, основні предмети – це історія України, це математика, це українська мова, які складають основний блок НМТ, і додаткові предмети теж. Не дивлячись на воєнний стан, форма навчання залишається змішаною. Це позитивно вплине на якість навчання. Форма навчання у нас в університеті передбачається традиційна очна і заочна. Якщо говорити про формат навчання, онлайн або офлайн, то останні вже ось півроку міністерство анонсувало, що всі вузи, які не знаходяться безпосередньо там на лінії зіткнення, вони повинні працювати в режимі офлайн. Ми дотримуємося цих вимог, слава Богу, слава ЗСУ, вони дають нам таку можливість. І у нас студенти вже з другого семестру починаючи, і в першому семестрі, і в другому, вони навчалися офлайн. І це, звісно, величезний плюс, тому що це надзвичайно сильно впливає на студентське життя. Безумовно, однією з таких спеціальностей, яка користується найбільшим попитом останні два роки, це спеціальність 053 психологія. Причому як на бакалаврському рівні, так і на магістерському, я би сказала, навіть особливо на магістерському рівні. Це зараз дуже така необхідна, мабуть, спеціальність абсолютно у всіх галузях, і ми надаємось різні, з цього приводу ось різні форми навчання у нас є, і заочна, і денна форма, і в магістратурі, і в бакалавраті ця спеціальність у нас представлена. Потенційні вступники мають скласти національний мультипредметний тест НМТ із 4 предметів. 3 з них обов'язкові – це українська мова, історія України та математика. 4-й вони можуть обрати самостійно. Абітурієнти, які вступатимуть на творчі спеціальності, також повинні скласти НМТ. Крім того, на них чекатиме ще одне випробування – творчий конкурс.
Вступ може здійснюватися за результатами зовнішнього незалежного оцінювання ЗНО 21-го року та або вступних випробувань 22-24-х років. Абітурієнти можуть подати 5 заяв на бюджетні місця та 15 на платні.